Слава Україні! Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Все повинно піддаватись сумніву. Кожне прийняте рішення, кожен план, кожна операція. Критичне мислення завжди породжувало сумніви в моїй голові, сумніви правильності прийнятого рішення. Це ніколи не виходило за межі розумного і не заважало завжди наполягати на своїй точці зору. В управлінні підрозділами завжди є ризик. Слава Україні! Уже третю добу, як ворог прорвався на територію заводу «Азовсталь», де тривають важкі кровопролитні бої. Оборонці міста вже 71 день б'ються сам на сам з переважаючими силами противника. Та чорт забирай, проявляють таку витримку і героїзм, що Україна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині. My name is Denis Prokopenko. I'm a commander of the Azov Regiment. The defense of Mariupol has already been going for 12 days. We Azov Regiment protectors of Mariupol are successfully fulfilling our combat task on the front line. The enemy has not entered the city. Being surrounded since March the 1st by the increasing amount of the enemy troops, our soldiers holding on the defense of an important strategical place, the forepost of the Sea of Azov. The strength of our fighters has been already admired by the whole world. Dedication of the warriors has been highly evaluated by Ukrainians as well as people outside the country.